Сьогодні на Закарпатті проживає майже 4 тисячі громадян, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Для них держава вже на протязі 3 десятиліть гарантувала пільги, основні з яких фінансуються з державного бюджету, а також з обласного та місцевих. Як зазначає керівник Департаменту соціального захисту населення, за 11 місяців поточного року в повному обсязі таким громадянам виплачено пільги та компенсації у сумі понад 5 мільйонів гривень. Перелік пільг, які отримують дана категорія громадян, становить понад 20 видів пільг і компенсацій з державного бюджету, і цього року сума ця складає близько 6,3 мільйона гривень. Це різного характеру види виплат. На 1 грудня ми маємо вже фактично проплачені майже 5,9 мільйонів гривень з державного бюджету на відшкодування пільг та компенсацій громадянам, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Та майже з кожним роком центральна влада переглядає пільги для чорнобильців. І зазвичай в результаті їх перегляду відбувається скорочення пільг для певних категорій учасників Чорнобильської катастрофи. Яскравим прикладом слугує третя категорія, для якої відмінені основні пільги, в тому числі на лікування. А для другої категорії ліквідаторів відмінено право на санаторно-курортне лікування. І це ще не весь перелік того, що втратили чорнобильці за останні роки. На жаль, два роки назад були внесені відповідні зміни в законодавстві, і пільги, виплата пільг і компенсацій, наприклад, в частині оздоровлення, її зняли, на жаль, і з другої, і з третьої категорії чорнобильської. Залишилася вона тільки для інвалідів. Проте, що стосується житлово-комунальних послуг, ця пільга залишилася і для інвалідів, і для другої категорії постраждалих громадян, і для третьої категорії. Проте для третьої категорії вона на сьогодні надається тільки у випадку, там визначається сукупний дохід сім'ї. От від цього сукупного доходу сім'ї залежить, чи можуть вони скористатись даною пільгою чи ні. Водночас відбулись позитивні зміни в частині пенсійного забезпечення. Вона після перерахунку збільшилась та в середньому становить 3,5 тисячі гривень. Крім цього, з початком нового року відбудуться зміни в частині втрати годувальника для сімей, в яких є учасник ліквідації Чорнобильської катастрофи. Щоправда, тільки першої категорії. Дружинам, чоловікам, які втратили годувальника із числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, віднесених до категорії 1, пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається незалежно від причинного зв'язку смерті пов'язаної з Чорнобильською катастрофою. Що ж до житлового забезпечення закарпатських чорнобильців, то сьогодні в органах соціального захисту стоять на обліку за житлом 176 сімей, із яких 31 сім'я – де є інваліди або ще втратили годувальника. На ці потреби вже третій рік поспіль відсутні видатки з державного бюджету. А останнє житло для чорнобильців в області було надано ще у 2013 році.